Розділ третій. Уранці я не знайшов у будинку ні Флори, ні навіть записки від неї. Служниця накрила мені стіл на кухні і пішла в своїх справах. Бажання щось вивідати в цієї жінки я придушив у зародку. По-перше, вона могла не знати того, що мене цікавило, або ж могла знати, але не сказати мені. По-друге, якщо почну доправлятися, вона відразу ж повідомить Флору, який зацікавлений у неї брат. І з огляду на це, що зараз я владарював у цьому домі, вирішив, що треба повернутися в бібліотеку і подивитися, чи можна там щось з'ясувати. Крім того, люблю бібліотеки. Мені стає затишно і спокійно в оточенні стін, заставлених прекрасними і мудрими словами. Почуваюся краще завжди, коли доводиться стикатися з тим, що стримує темні засади. Не від звідки узявся чи то грім, чи то спалах, чи ще хтось із їхньої швори і на прямих ногах пішов коридором за мною, на ходу принюхуючись до мого запаху. Я спробував подружитися з тим псом, але з таким самим успіхом міг би говорити компліменти дорожньому регулювальникові, який дає сигнал з'їхати з проїжджої частини. Дорогу я зазирнув у ще кілька кімнат, та це були найзвичайнісінькі, нічим не примітні приміщення. Нарешті зайшов до книгозбірні. З глобуса, як і вчора, на мене дивилася Африка. Зачинивши за собою двері, щоб не пустити собак, почав ходити по кімнаті, читаючи назви книг на полицях. У бібліотеці було дуже багато видань з історії. Скидалося на те, що тут їм віддавали явну перевагу. Крім історії, чимало книг було присвячено мистецтву, солідні недешеві фоліанти, і кілька з них я навіть погортав. Зазвичай мені найкраще міркується тоді, коли думаю про щось цілком стороннє. Цікаво, вдався я у розмисли, звідки у Флори статки на таке безбідне існування? І якщо ми родина, то чи випливає звідси, що в мене також водиться така-сяка маєтність? Подумав про свій майновий і суспільний стан, про те, чим займаюся, звідки походжу. Щось підказувало мені, що гроші ніколи не були проблемою для мене, що я завжди мав їх достатньо, а якщо й не мав, то за потреби завжди знаходив кілька способів розжитися потрібною сумою. Може, і в мене є власний великий будинок, такий, як у Флори, але щодо цього не міг нічого пригадати. То чим усе-таки я займався? Зайшов за Флоренстіл, усівся зручніше і занурився у пам'ять, вишукуючи ті комірки знань, які, був певен, у цьому мали залишитися в мені. Займатися таким самокопанням, неначе ти – це не ти, а хтось цілком сторонній – справа не з простих. І, мабуть, саме через те в мене нічого не вийшло. Що є твоїм, воно твоє, це частинка тебе самого. Воно просто належить тобі та ховається десь у твоєму нутрі. Оце і все. Лікар. Це спало мені на думку тоді, коли переглядав деякі анатомічні малюнки да Вінчі. Майже рефлекторно я почав перебирати подумки етапи різних хірургічних операцій. І тоді зрозумів, що в минулому мені вже доводилось оперувати людей. Та це було не те. Хоч я й розумів, що мав медичну підготовку, знав і те, що медицина – лише частина чогось іншого. Звідкись мені було відомо, що практикуючим хірургом я не був. Добре, а ким був? Чим займався ще, крім медицини? І раптом мою увагу привернув один предмет. Сидячи за столом, я повністю бачив протилежну стіну, на якій серед усього іншого висіла давня кавалерійська шабля. Цю зброю помітив тільки зараз. Підвівся, перейшов у протилежний край кімнати і зняв зі стіни шаблю. Подумки навіть цикнув від досади, коли побачив, у якому вона стані. Мені відразу ж стало шкода, що тут нема промасленого віхтя і точила, які дали б змогу довести шаблю до належної кондиції. Отже, я тямив щось у старовинній зброї, принаймні в тому її різновиді, що зветься зброя для коління та рубання. Шабля легко і зручно лежала в руці, я відчував, що ми не чужі одне одному. Сів ангард, потім парирував кілька уявних атак і сам завдав кількох ударів. Так, я майстерно орудував шаблею. І що ж я міг сказати про своє минуле? Ковзнув очима по кімнаті, шукаючи нових зачіпок для пам'яті. Ніщо нове мені на думку не спадало. Тому повісив клинок на місце і повернувся за стіл. Усівшись там знову, вирішив як слід його обстежити. Розпочав обстеження із середньої шухляди, тоді одну за одною оглянув шухляди у лівій тумбі стола, потім у правій.
канцелярське приладдя, конверти, поштові марки, аркушики паперу, огризки олівця, зв'язувальні гумки, словом, нічого надзвичайного. Витягуючи кожну шухляду повністю, клав її на коліна і уважно вивчав вміст. Причому робив так цілком автоматично. Мабуть, це було часткою навик або спеціального вишколу, який отримав колись і які говорили мені, що однаково ретельно мушу оглянути і дно, і стінки кожної шухляди. І навіть так мало не прогавив одну хитринку, помітивши її лише останньої миті. Задня стінка в нижній шухляді праворуч була трохи нижчою, ніж у решті шухляд. Це вже щось означало, і коли я став навколішки і зазирнув у тумбу, то побачив у ній прикріплений до верхньої поверхні якийсь предмет, схожий на коробочку. Отака коробочка виявилася нічим іншим, як потаємною шухлядою. Крім того, вона була ще й замкнена на ключ. Близько хвилини пішло на вовтузню зі скрипками, шпильками та металевим ріжком для взуття, котрого зауважив ще раніше в одній із шухляд. Ріжок якраз і допоміг. У шухлядці лежала колода гральних карт. На пачці був малюнок, і я, побачивши його, як стояв на колінах, так і закляк. Холодний піт зросив чоло, а дихання стало частим-частим. На пачці був намальований білий єдиноріг на трав'яному полі. Він стояв дибки головою праворуч. Я знав цей малюнок, але не міг згадати, що він означає, і це мене неабияк гнітило. Відкривши пачку, витягнув карти. На вигляд це були типові карти Таро, з усіма їхніми жезлами, пентаклями, кубками та мечами. І тільки козирі, або, як їх ще називають, старший аркан, виглядали зовсім інакше. Карти Таро – колода із 78 карт, які з'явилися в Європі у 14-16 столітті. У наш час їх використовують здебільшого для ворожіння. Старші або великі аркани, або козирі – 22 карти, кожна з яких має оригінальну назву. Решта 56 карт або молодші аркани поділяються на 4 масті – жезли, пентаклі, тобто пентаграми, кубки та мечі. Я поставив обидві шухляди на місце, пильнуючи, щоб менша не замкнулася раніше, ніж закінчу огляд. На вигляд великі аркани були як живі. Здавалося, вони от-от зійдуть до мене з блискучих глянцевих поверхонь. Карти були холодні на дотик, і тримаючи їх у руках, я одержував задоволення. Раптом зрозумів, колись і в мене була така сама колода. Узявся розкладати карти на нотатникові, що лежав переді мною. На одній з них красувався лукавий з вигляду гостроносий чоловічок з усміхненим ротом та густющою шапкою жовтого, як солома, волосся. На ньому були оранжево-червоний коричневий костюм, схожий на ті, які носили за часів Відродження, довгі панчохи та облягаючий дублет. Я впізнав цього чоловічка, звали його Рендом. Дублет. Чоловіча облягаюча куртка, камзол, із рукавами або без них, яку брали під верхній одяг. Дублети були поширені в Європі від 14 до 17 століття. На другій карті було позбавлене емоцій обличчя Джуліана. Його темне волосся звисало довгими пасмами, а в голубих очах годі розгледіти хоч якийсь натяк на людське почуття. Він був у білому лускатому спорядженні не зі сріблястим чи сталевим полиском, а саме в білому, як молоко, і через те здавався емальованим. Однак я знав, що, незважаючи на показну парадність, цей обладунок дуже важко пробити, не кажучи вже про те, що він пом'якшував практично будь-який удар. Це з ним, із Джуліаном, я грав у ту нещасну гру, коли він кинув у мене келих з вином. Я знав цю людину, і я її ненавидів. Наступною була карта смуглявого темноокого Каїна, одягнута в чорний і зелений оксамит. На голові трикутний чорний капелюх, недбало збитий на бакир, і прикрашений зеленим пір'ям, що звисало аж за спину. Він був повернутий боком. Одна рука відкинута на бік, носки чобіт задерті, а з пояса звисав прикрашений смарагдами кинджал. До Каїна в мене були двоякі почуття. Четвертим номером своєрідної програми став Ерік. Будь-хто, незалежно від смаку, визнав би його красеним. Чорне аж до синєве волосся,
Борода Еріка кучеравилася коло губ, що завжди всміхались. Одягнутий він був просто. Шкіряна куртка, рейтузи, звичайний прямий плащ, високі чорні чоботи. На червоному поясі, застебнутому пряжкою з величезним рубіном, висіла срібляста шпага. Високий комір плаща, що охоплював шию, теж мав червону облямівку, і в тон йому були облямовані рукавиці. Великі пальці рук мав засунуті за пояс, а руки ці були м'язисті і здавалися страшенно сильними. Над правим стегном стирчала з-за пояса пара чорних рукавиць, то він у цьому, я був більш ніж певен, намагався убити мене того дня, коли я мало не віддав кінці. Я дивився на нього і в глибині душі боявся його. Потім був Бенедикт, високий, суворий та худий, худий і тілом, і лицем, дуже розумний. Він був убраний у жовтий, оранжевий, коричневий, і дивлячись на нього, я раптом пригадав копиці сіна, гарбузи та солом'яників з легенди про сонну улоговину. Легенда про сонну улоговину – оповідання американського письменника Вашингтона Ірвінга, написане у 1820 році. Бенедикт мав сильне масивне підборіддя, карі очі та русе волосся без жодного натяку на кучерявість. Стояв біля коня, пісочної масті і спирався на спис, оповитий гірляндою квітів. Сміявся Бенедикт рідко. Я любив його. Коли ж розкрив наступну карту, мені перехопило подих, а серце тьохнуло так, що ледь не вискочило з грудей. Там був я. Коли впізнав себе, було таке відчуття, ніби я голився, а з дзеркала на мене дивилося моє відображення. Зелені очі, чорне волосся, одяг чорний зі сріблом. На мені був плащ, пола якого ледь загорнулася, мов од вітру. На ногах чорні чоботи, як і в Еріка, а на боці висів клинок, щоправда важчий і коротший, аніж у нього. На руках рукавиці зі срібних пластинок, на шиї застібка у вигляді срібної троянди. Я – Корвін. Із наступної карти дивився височенний здорувань. Він дуже скидався на мене, хіба що підборіддя у нього було трохи важче. Ще я знав, що він більший за мене, хоча й повільніший. Про його силу складали легенди. Він був одягнутий у сіре із синім та оперезаний широким чорним поясом. Здоровань стояв і сміявся. Довкола його шиї на масивному ланцюгу висів срібний мисливський ріг. Чоловік мав коротку бороду та підстрижені вуса. У правиці тримав келих з вином. І раптом я відчув симпатію до цього здоровання. У пам'яті спливло його ім'я. То був Джерард. Потім побачив на карті чоловіка з вогнистою шевелюрою і такою самою палючою бородою. Одягнений у червоне та оранжеве, здебільшого в шовк, він тримав меч у правій руці та келих з вином у лівій. І ніби диявол танцював у його очах, блакитних, як у Флори або в Еріка. Мав вузеньке підборіддя, але його ховала борода. Меч був інкрустований тонкою золотистою філігранню. Два великих персні, один із смарагдом, а другий із рубіном, прикрашали його праву руку, а третій із сапфіром сидів на лівиці. Це я знав, був Блейз. Наступним виявився чоловік, який скидався на Блейза і на мене, з моїми рисами обличчя та з моїм хоча й дрібнішими очима, блейзовою шевелюрою і безбородий. Він був убраний у зелений мисливський костюм і сидів на білому коні, лицем до правого краю карти. Його ознаками були одночасно і сила, і слабкість, наполегливість та нестримність. Його я водночас і схвалював, і засуджував, і любив, і цурався. Знав, що чоловіка звати Брант, я згадав це відразу, щойно побачивши цю карту. Отже, я добре знав їх усіх, без жодних сумнівів у цьому. Мені були відомі всі їхні чесноти і слабини, всі їхні звитяги та поразки, бо всі вони були мої брати. Я закурив сигарету, яку витягнув з пачки на флореному столі, відхилився на спинку стільця і почав збивати в єдине ціле те, що пригадав. Вони були мені братами, ті восьмеро незвичайного виду чоловіків у доволі незвичних костюмах. І ще одне я знав. У тому, що всі вони вдягаються так, як їм хочеться, немає нічого незвичайного чи неприроднього, так само, як і для мене.
вдягатися в чорне зі сріблом. Потім я всміхнувся, згадавши, що був одягнений тепер, який одяг купив у малій крамничці в містечку, де зупинився, коли втік з Грінвуда. Мав на собі чорні штани, і всі три сорочки, що я придбав, були сірувато-сріблястого кольору. І моя куртка була також чорна. Я повернувся до карт і там побачив Флору. В сукні зеленій, наче море. Саме у такому вбранні вона згадалася мені минулого вечора. Наступною видивився чорнокосу дівчину, також із блакитними очима, з довгим розпущеним волоссям. Вона була в усьому чорному, зі срібним поясом навколо талії. Мої очі наповнилися слізьми, чому не знав. Ця дівчина називалася Дієдра. Потім була Фіона. З таким волоссям, як у Блейза чи у Бранда, моїми очима і перлинним обличчям. Те, що я люто її ненавиджу, зрозумів одразу, як перевернув цю карту. Потім побачив Левеллу з нефритово-зеленими очима і волоссям у тон. На ній була сіро-зелена з переливами сукенка, а обличчя її виглядало сумним, навіть дещо сльозливим. Звідкись я знав, що Левелла не схожа на жодного з нас. Однак це була теж моя сестра. Від того, що всі вони зараз далеко звідси, мене огорнув чорний жаль. І разом із цим було чуття якоїсь близькості до них, незримої, фізичної присутності. Карти так вихолоджували пучки пальців, що довелося знову скласти їх у колоду. Хоча й робив це я не вельми охоче, шкодуючи, що не відчую їхнього дотику. Решта карт, що залишалася в колоді, була всяка дрібнота. І звідкись так знову це звідкись, як уже без нього. Так от звідкись я знав, що серед козирів бракує кількох карт. Але хочу би не знав, хто був зображений на тих щезлих картах. Від цього мене охопив дивний смуток. Вийнявши з рота сигарету, я задумався. Чому без найменшого напруження пригадував усе, коли дивився на карти, не потребуючи при цьому жодних зачіпок для пам'яті? Я вже знав більше, ніж раніше. Нові обличчя, імена. Щоправда, цим усе й обмежувалося. Чи майже все. Я не знав, наскільки важливим є той факт, що всі ми хизувалися на цих незвичних картах. Та хай там як, відчував нестримне бажання привласнити таку колоду. Але якби я взяв карти Флори, вона відразу ж виявила б пропажу. І тоді я пропав би. Тож не залишалося нічого іншого, як повернути їх до потаємної шухлядки, а шухлядку замкнути на ключ. Після того, Бог свідок, я влаштував собі справжнісінький мозковий штурм. Ось тільки його результат виявився близьким до нуля. Допоки я не пригадав магічне слово – «Амбер». Учора ввечері це слово розбурхало в мене справжню бурю. Вона була такою сильною, що відтоді я волів його навіть не згадувати. А тепер повторював це слово, наче заклинання. Прокручував його у пам'яті, акцентуючи на всіх асоціаціях, що воно викликало у мене. Від цього слова віяло нестерпною тугою – і важкою ностальгією. У нього наче хтось загорнув і тінь забутої краси, і вікопомні здобутки, і відчуття величної потуги, яка змітає все та всіх на своєму шляху. Так чи інакше, це слово не видавалося мені чужим. Воно було частиною мене. Я був частиною його. Це назва місця, зрозумів потім, назва місця, котре я колись знав. Однак воно не викликало в уяві жодного образу, лише почуття. Не знаю, скільки я так просидів, за роздумами цілком утратив відчуття часу. Із усіх боків, огорнутий думками, мій розум не відразу зауважив, що двері хтось легенько постукав. Потім ручка на дверях повільно крутнулася вниз, і на порозі постала служиця Кармела. Вона запитала, чи бажаю я пообідати. Її пропозиція здалася мені надзвичайно доречною, тож я прийшов слідом за нею на кухню і з'їв там половину курки і видув кварту молока. Пообідавши, прихопив із собою кавник із кавою та повернувся до бібліотеки, дорогою ретельно обминаючи собак. Я пив уже друге горнятко, коли задзвонив телефон. Страх, як хотілося підняти слухавку та відповісти, але я подумав, що в будинку мають бути паралельні телефони, і одним із них Кармела неодмінно відповість. Однак я помилився. Телефон дзеленькав і дзеленькав. Врешті-решт я не витримав. «Ало,
підняв слухавку. «Помешкання Фломель! Дайте, будь ласка, трубку місіс Фломель!» Голос у слухавці швидкий і дещо нервовий належав чоловікові. Він говорив засапано. У розмову врізалися слабенькі відголоски зумера та людських голосів. Телефонували здалеку. «На жаль, – відповів я йому, – зараз її немає вдома. Мені щось їй переказати, чи ви зателефонуєте згодом?» «А з ким я розмовляю?» – зажадав чоловік. Трохи повагавшись, я відповів: «Мене звати Корвін». «Боже милостивий!» – вигукнув він, і запала тривала мовчанка. Я вже подумав, що чоловік повісив слухавку. «Ало?» – сказав я знову, і саме тої миті він заговорив. «Вона жива?» «А вже ж вона жива! З ким, чорт забирає, розмовляю?» «Ти не впізнав мій голос, Корвіне? Це рендом. Слухай, я в Каліфорнії, в мене тут проблема. От і телефоную до Флори, щоби попросити у неї притулку. Ти з нею?» «Тимчасово», – пояснив. «Розумію. Корвіне, ти замовиш словечко за мене?» І додав після паузи: «Будь ласка, чуєш? Будь ласка!» «Зроблю, що зможу. Але не можу розписуватися за Флору, треба з нею порадитись». «Але ти захистиш мене від неї?» «Так». «Що ж, і на тому дякую. Тепер я спробую дістатися до Нью-Йорка. Доведеться їхати кружними шляхами, тож не знаю, скільки часу витрачу на дорогу. Головне не дати маху з тінями. Тоді точно побачимося. Побажай мені удачі». «Хай щастить», – сказав я рендому. Потім у слухавці клацнуло, і я знову почув приглушений відстанню зумер та голоси невидимих людей. Отож малий нахаба рендом потрапив у халепу. Внутрішній голос підказував мені, що я не мав би цим особливо гристись, але тепер то був один із ключиків до мого минулого. І як знати, можливо, і до мого майбутнього. Тому вирішив спробувати йому допомогти, чим тільки зможу, поки не вивідаю від нього всього, що хотів. Я пам'ятав, що між мною та ним не було якоїсь особливої братерської любові, однак знав і те, що в наших чварах рендом завжди залишався сам по собі. Він був до біса винахідливий, хитрющий і неймовірно чутливий до всякої чортівні, а з іншого боку його обіцянки не вартували й ламаного шеляга. Рендом без вагань продав би в який-небудь анатомічний театр мій труп, якби за нього добре заплатили. Я прекрасно пам'ятав цього невисокого пронозу, який, утім, не викликав у мене неприязні, напевно, через ті приємні хвилини, котрі ми провели разом і котрі так рідко випадають у житті. Але довіритися йому ні за що. Я вирішив, що до останнього нічого не казатиму Флорі про приїзд Рендома. Нехай він ще послужить мені тузом чи хоча б валетом. У моєму становищі це також не завадить. Я долив собі в горнятку гарячої кави і продовжив поволі сьорбати. Від кого ж він так утікає? Точно не від Еріка. Інакше рендом сюди не зателефонував би. Потім я розмірковував над його запитанням, чи жива Флора. Наймовірніше воно було навіяне йому моїм перебуванням у її будинку. Невже Флора настільки палка шанувальниця мого брата, якого, і це для мене вже не було таємницею, я так люто ненавидів? Може здатися дивним, але ж у нього виникла підозра, коли він почув мене телефоном. І яка справа робить їх спільниками? Що є джерелом цього напруження, цього протистояння? З якого дива рендом став утікачем? Амбер. Ось де криється відповідь. Амбер. Я знав, що десь там в Амбері лежить ключик до всіх моїх загадок. Потаємні причини загального збурення варто шукати в Амбері, в якійсь події, відгомін котрої досягнув сюди, і невдовзі я зможу оцінити все власним розумом. А поки що необхідно постійно бути насторожі і вдавати, ніби знаю те, що насправді мені невідоме, і потихеньку, слово за словом, витягувати ці знання у тих, хто справді ними володіє. Чомусь був упевнений, що зможу таке зробити. Те, що я був обережний у відповідях, чудово вписувалося у загальну картину тотальної недовіри, коли кожен підозрював усіх решту. Треба буде на цьому зіграти. Вивідаю те, що цікавить мене, дістану те, чого мені бракує. Тим, хто допомагатиме, віддячу та знехтую іншими. Бо за таким законом я це добре знав. Жила наша родина, а я був щирим сином свого батька.
Раптом знову заболіла голова. Пульсуючий біль був такий, що здавалось, от-от трісне череп. Причиною цього болю став батько, точніше, якісь мої думки, здогади, відчуття з ним пов'язані. Але яким був цей зв'язок, чого він стосувався, цього я вже не міг сказати. Незабаром біль ущух, я так і заснув, сидячи на стільці. Минуло ще чимало часу, перш ніж двері відчинилися і до бібліотеки зайшла Флора. І знову на дворі панувала вже ніч. На Флорі була блузка із зеленого шовку і довга вовняна спідниця сірого кольору. На ногах туфлі та грубі панчохи, волосся зібране у вузол на потилиці, лице трохи блідіше, ніж звично. На шиї все ще теліпався свисток для собак. «Доброго вечора!» – я підвівся, вітаючись із сестрою. Вона не озвалася на моє привітання. Натомність пройшла через усю кімнату, зупинилася перед баром, налила в склянку Джека Деніела і залпом, ніби чоловік, осушила посудину. «Джек Деніел» – марка популярного американського віскі. Потім хлюпнула собі ще і пройшла, несучи склянку з напоєм до великого крісла. Я прикурив сигарету і простягнув Флорі. Вона кивнула, тоді сказала: «Дорога на Амбер важка, як ніколи. Чому?» Флора здивовано поглянула на мене. «А ти коли ходив востаннє?» Я знизав плечима. «Навіть не пам'ятаю». «От бачиш», – констатувала вона. «Цікаво, невже ти теж доклав до цього рук?» У відповідь я промовчав, не розуміючи, про що говорить Флора. А потім пригадав, що був і легкий шлях потрапити до місця з назвою Амбер, аніж ота дорога. Та, судячи з усього, цей спосіб був Флорі недоступний. «У тебе бракує кількох старших арканів», – сказав я несподівано майже природним голосом. Флора злетіла з крісла як ошпарена, розплескавши по руці добрячу половину віскі. «Віддай!» – закричала вона, і рука її потягнулася до свистка. Метнувшись до неї, я схопив її за плечі. «Я їх не брав», – сказав їй. «Просто вивчав обстановку». Флора трохи розслабилася. Тоді раптом заплакала, і я, легенько підштовхнувши її, всадовив знову в крісло. «Я налякалася, що ти забрав і ті, які у мене залишилися», – зізналася вона. «Чого б ти ще до них поліз?» Пробачення мені не хотілося просити. Не було впевненості в тому, що це варто робити. «І як далеко ти зайшла?» «Зовсім недалеко». Потім Флора засміялася. І коли вона поглянула на мене, в очах її, як і раніше, світилися вогники. «Що ж, Корвіне, тепер бачу, що ти встиг зробити», – мовила вона і взялася прикурювати сигарету, вдаючи, що зовсім не чекає моєї відповіді. Потім продовжила: «То ти таки приклав до цього руку, правда? Перш ніж прийти до мене, перекрив мені дорогу на Амбер, так? Ти знав, що я піду до Еріка, але в мене нічого не вийшло, і тепер доведеться чекати, поки він сам прийде до мене». «Розумно. Ти збираєшся заманити його сюди, так? Однак він сам не з'явиться, прийшле замість себе якогось гінця, та й по всьому». Дивна нотка захвату бриніла в голосі цієї жінки, яка навіть не приховувала, що намагалася продати мене ворогу, і таки продасть за першої ж нагоди, коли говорила про ті перешкоди, які я нібито чинив, щоб зруйнувати її плани. Як можна з чистим серцем зізнаватися у власних підступах перед тим, проти кого вони спрямовані? Мені не довелося шукати відповіді на це запитання. Я знав її. То цілком нормально для нашого роду. У нас не прийнято маніжити одне одного. Хоч, як на мене, Флорі таки бракувало вишуканості справжнього професіонала. «Маєш мене за дурного?» – обурився я. «Тебе послухати, то я прийшов сюди для того, щоб ти віддала мене Ерікові. Не знаю, що перешкодило твоєму намірові дістатися до Амбера, але так тобі й треба». «Ну добре, добре, я не граю у твоїй команді, але ти ж також у вигнанні, а це показує, що не такий ти вже й розумний». Від її слів мені стало прикро. Але я знав, що в них нема ні крихти правди, тому сказав: «За мій розум будь спокійна». Флора знову засміялася. «Я була переконана, що тебе це розізлить», – зізналася. «Гаразд, отже ти ходиш тінями з якоюсь метою. Ти ненормальний». Я понизав плечима. «Чого ж ти добиваєшся?» – запитала Флора. «Навіщо сюди прийшов?» «Мені було цікаво, що ти збираєшся робити», – сказав я. «От і все. А тримати мене тут, якщо я цього не хотітиму,
ти так чи інакше не зможеш. Подібне навіть Ерікові не вдалося. Може, мені справді забажалося побачити тебе, погостювати в тебе. Може, то з роками стаю сентиментальним. Ну, хай там як, ще трохи в тебе перепочину, а потім, мабуть, заберуся геть. Якби, дорогенька, ти не поквапилася видати мене, гадаючи, що будеш нагороджена за це, ти отримала б набагато більше. До речі, не далі як учора, одна дама просила не забути про неї, коли раптом щось станеться. Їй знадобилося кілька секунд, щоб зрозуміти мій натяк. Потім вона кивнула. «Хочеш спробувати? Так і бажаєш спробувати?» «Ти маєш слушність, чорт забирай, справді бажаю!» Вигукнув я, відчуваючи, що хочу. Хай би що там було. «Вже може бігти доносити Еріку?» «Вже можеш бігти доносити Еріку, якщо маєш бажання. Але пам'ятай, що мені може і вдатись. І зарубай собі на носі, коли я це зроблю, то краще бути моїм другом». Я сам хотів розуміти, що казав. Стільки нахапався різних слів, настільки відчував серйозність їхніх значень, що був спроможний правильно користуватися ними, навіть не знаючи, яка реальність за цими словами. Був на правильному шляху. Правильнішого вже й уявити не можна. Несподівано вона почала мене цілувати. «Не скажу йому жодного слова, чуєш, Корвіне, жодного. Думаю, тебе все вийде. З Блейзом буде важко, а Джерард, мабуть, не відмовиться допомогти тобі. І ще, можливо, Бенедикт і Каїн, коли побачать, що робиться, теж може перейти на твій бік». «Своїм планам дам лад сам», – відрізав я. Нарешті Флора відійшла від мене. Наливши дві склянки вина, одну простягнула мені. «За майбутнє», – сказала. «Тепер я завжди за це питиму». І ми випили. Доливши мені ще вина, вона взялась уважно роздивлятися мене. «Це мав бути Ерік, або Блейз, або ти», – пояснила. «Тільки у вас вистачить і сил, і розуму, але ти стільки часу десь пропадав, що я зачислила тебе у дезертири. Ніколи не роби поквапних висновків». Відсорбнувши вина, я подумав, чому б не помовчати хоча б хвилину. Мені здавалося, Флора перегинала палицю за тим нав'язливим бажанням догоджати і вашим, і нашим. Щось мене починало бентежити, і я хотів над цим поміркувати. «Скільки мені років?» Я знав. У цьому запитанні частина відповіді на те нестерпне відчуття відчуження та віддаленості від людей, зображених на гральних картах. Насправді я був старшим, аніж виглядав. Дзеркальне відображення казало, що мені десь тридцятник з гаком, але тепер знав, це все тому, що тіні спотворюють вік. Я був старшим, набагато старшим. Вічність минула відтоді, коли я бачив сестер і братів разом у дружній обстановці, такими, як вони зображені на картах, без напруженості у стосунках, без розбіжностей та суперечностей. Почулося калатання вхідного дзвоника, потім кроки Кармели, яка підійшла до дверей. «Це мав би бути братик Рендом», – сказав я, знаючи, що не помилюсь. Я взяв його під своє крильце. Її очі розширилися, потім вона всміхнулася, немов оцінюючи розумність мого вчинку. Сам я, звісно, дивився на це дещо інакше, однак приємно було думати, що так мислить Флора. Тепер я здавався собі менш уразливим.